Я вітаю глядачів телеканалу «Віта». Це «Рецепт здоров'я» і я його ведуча Олена Літвіцька. І сьогодні про застосування тейпінгу в медичних та косметологічних цілях поговоримо з нашою гостею, майстриною з тейпінгу Олександрою Діденко. Вітаємо вас. Вітаю. Олександра, бачимо у вас, власне, те, що ви застосовуєте до своїх клієнтів, пацієнтів. У вас на шиї вже представлений тейпінг. Але попередньо хочу, щоб ми подивилися, що ж це таке тейпування і звідки воно з'явилося. Тейпування стало популярним в Україні відносно нещодавно, близько останніх 5-7 років. Спочатку цей метод використовували переважно в спортивній медицині для лікування та профілактики травм. Особливо популярним тейпування стало після того, як його почали активно використовувати відомі спортсмени на міжнародних змаганнях, що привернуло увагу широкої аудиторії. Згодом цей метод поширився і на інші сфери, виключно з естетичною косметологією. Близько 2018-2020 років тейпування набрало популярність серед тих, хто шукає немедикаментозні способи корекції шкіри та м'язів. Ось такі, здавалося б, чудодійні стрічки, які лікують, класний метод для косметологічних процедур. А насправді, що це за стрічки, які ми бачимо у вас на шиї, і з чого вони зроблені, і чому вони такі чудодійні? Насправді немає якоїсь чудодійного ефекту. Все достатньо логічно, обґрунтовано. Взагалі тейпування – це такий новітній, неінвазивний метод відновлення організму за рахунок покращення процесів кровообігу, лімфотоку, впливу на нервову систему та покращення функції м'язів. Самі стрічки, вони, ну, за своєю структурою вони схожі на щось середнє між еластичним бинтом і пластирем. Тобто це така еластична стрічка на клеєвій основі, яка фіксується на шкіру. Але по ефекту це зовсім інше. Тобто це не можна порівнювати зі звичайним пластиром. Що стосується сьогоднішньої вашої такої прикраси і оздоровлення, це для чого? В основному цю аплікацію використовують для зняття набряку на обличчі, також для зменшення проявів другого підборіддя, для покращення стану шкіри, кольору шкіри, для того, щоб підтягнути шкіру, тобто покращити її тонус на цій ділянці, ну і також, коли є кільця Венери. Угу. Тобто омолодження така так. Діє. Але чи можна придбати такий пластир в аптеці, чи можна його чимось замінити, наліпити щось схоже, без майстра собі створити отакі от прикраси наліпки і чекати результату? Ну, в цілому, сам тейп ви можете придбати в аптеці, в спеціалізованих магазинах, але без відповідних знань ви просто не досягнете бажаного ефекту, а якщо ви зробите щось не по правилам, то можете досягнути і зворотнього ефекту. Так, тому краще не ризикувати і звертатись до спеціалістів. Ви, власне, вже 6 років цим займаєтеся, пробували на собі в першу чергу і потім вже почали тестувати це все на своїх пацієнтах. Але хочемо у вас дізнатися, чи дійсно не потрібно більше нічого для такого ефекту, адже омолоджуватися хочуть всі легким способом, не застосовуючи зусиль, не ходячи на тренування, фітнес-зал і не дотримуючись дієт. А чи можуть вони активно працювати, не дивлячись на ті фактори? Це дуже важливе питання, я з цим дуже сильно борюсь, бо, на жаль, все працює лише комплексно. Тобто це комплексний підхід, і якщо ми говоримо про схуднення, то нам обов'язково потрібно слідкувати за водним балансом, тобто пити воду – це обов'язково. Також потрібна корекція харчування, але я не прихильник якихось жорстких дієт, тобто просто збалансоване харчування – і зменшення кількості продуктів, які затримують рідину в організмі. Тобто там щось смажене, жирне, солене, алкоголь. Тобто те, що буде затримувати кава рідину. Може також кава теж. На жаль, так. Ось, ну і, звичайно, фізична активність завжди потрібна. Ну і якісь такі загальні речі, типу як здоровий сон, менше стресу, це теж буде впливати добре на ефект. Ну, здавалося б, якщо все це дотримуватися, можна бути здоровим і без тейпінгу, але тейпінг, він, напевно, підкреслює гарну дію. Розкажіть, будь ласка, кому показані вони? Ну, взагалі, для того, щоб зрозуміти, кому воно підходить і в яких випадках ми використовуємо, то бажано зазначити, що в загальному тейпування поділяють на естетичне та терапевтичне. Естетичне ми застосовуємо більше в випадках, коли
Ми хочемо скоригувати фігуру, підтягнути тіло, підтягнути шкіру, додати тонусу, позбавитись набряку якихось застійних явищ, наприклад, целюліту. Ось також в випадках, коли хочемо омолодитись, тобто зменшити зморшки або як профілактику використати. А терапевтичне тейпування використовують для того, щоб зняти якісь больові відчуття або там підтримати суглоби. Чи, наприклад, після травм в спорті, чи якісь побутові травми. Тобто більше все, що зв'язано з нашим здоров'ям і з больовими відчуттями. Хочеться розібрати більш детально і, напевно, почнемо з косметологічного застосування. Якщо з'явилися мімічні зморшки, чи може тейпінг зупинити ось цей рух шкіри, рух емоцій наших і не давати їм розвиватися і поглиблюватися в шкірі? Так, звісно, якщо ми починаємо вчасно працювати, тобто наші зморшки тільки починають з'являтися, то ми можемо позбавитись їх повністю і, скажімо так, призупинити процес старіння. Якщо зморшки вже є на нашому обличчі, вони вже глибокі, то ми також можемо покращити їх стан, але сподіватись на ефект пластичної операції не варто. Тобто це такий як ботокс терапія, що блокуються м'язи і не дають рухатися шкірі, чи якась інша дія? Тут інша дія. Тобто ботокс, він просто, він по суті паралізує м'яз, він розслабляється таким чином. А тейпи, вони просто привчають тейп розслаблятись, коли нам це потрібно. Тобто, якщо ми тейпуємось, наприклад, на ніч, то зазвичай ми вночі повинні відпочивати, наше тіло повинно розслаблятись, але через певні фактори, такі як стрес, просто звичка, ми постійно в напруженні. І наша задача – це напруження знімати. І якщо ми тейпуємось там певний час, як повинно бути курсом, тоді наші м'язи звикають, що вночі ми розслабляємося, тоді наше обличчя буде, скажімо так, свіжіше, молодіше, і зморшки будуть розгладжуватися. А що стосується затримання рідини в організмі, як вони допоможуть бути тонусу, шкірі, бути молодому і сяючому обличчю? Якщо ми говоримо про набряки, про застій рідини, то тут включається основна дія тейпу – це покращення мікроциркуляції. Це відбувається за рахунок правильного нанесення тейпу. Тобто нам потрібно дотриматись правильного положення тіла, правильно наклеїти сам матеріал. Тоді на шкірі створюються такі хвильки, складочки. Професійно це називається конволюції, але більш зрозуміло буде просто хвильки. Тобто якщо я так опускаю голову, в мене створюються ці хвильки. І, по суті, в цих складочках тейп припіднімає шкіру, в нас зменшується тиск на кровоносні лімфатичні судини, відповідно, рідинам легше циркулювати в міжклітинному просторі. За рахунок цього, в принципі, і відбувається ось ця дія виведення зайвої рідини. А якщо натомість сухість шкіри надмірна і цієї води недостатньо в клітинах верхнього шару шкіри? В цілому ми повинні слідкувати за хорошим зволоженням шкіри, і плюс водним балансом організму в цілому. Для того, щоб, тейпи, вони не будуть ніяк погано впливати на сухість шкіри. Підсушувати вони більше додатково не будуть. За рахунок покращення кровообігу, вони будуть, навпаки, давати більше насичення клітин, тобто це буде покращувати стан шкіри. Але коли є надмірна сухість, то тут є питання до того, як тейпи будуть триматись на шкірі. З омолодженням трохи зрозуміли. А от що стосується корекції форм обличчя? Чи можна за допомогою тейпінгу зробити меншим носик, підборіддя, чи, можливо, губки якимось чином зробити більш пухкими? Що стосується носику, то дуже часто використовують після ринопластики, наприклад, бо зазвичай ця ділянка починає набрякати, і наша задача – вивести набряк. Тобто в цьому випадку тейпи будуть працювати класно. Те, що стосується там губок, дуже часто запитують, чи можна зменшити щоки, то, на жаль, щоки зменшити не можна, якщо це ваше так фізіологічне. Всі хочуть бути надто стрункими зараз і всюди підтягнутими. А брови скоригувати можна там якимось чином? Це залежить від вашої ситуації. Тобто іноді буває, що форма брів, положення брів змінюється в залежності від гіпертонусу м'язів. Тому якщо ми збалансуємо роботу м'язів на обличчі, то в цілому може щось змінитись. Те саме і стосується
на вищої повіки, ось цій ділянці, також це можна скоригувати. Але знову ж таки треба дивитись на ситуацію. А що стосується другого підборіддя, то тут треба розібратись з причинами виникнення цього другого підборіддя. Тобто, якщо зайва вага, переїдання. Якщо в дівчини є зайва вага, переїдання, тоді зрозуміло, що для того, щоб дійсно його скоригувати, прибрати, нам треба в загальному худнути, тобто щоб все тіло худло. Якщо ж дівчинка, наприклад, струнка, але вона скаржиться на наявність другого підборіддя, то це може бути або просто застойне явище, тобто набряк на обличчі і в цій ділянці, і нам достатньо зробити ось таку аплікацію, воно все виведеться і в цілому ми отримаємо бажаний ефект, тобто зменшення другого підборіддя і підтяжку контуру обличчя. Але дуже часто причиною, справжньою причиною виникнення другого підборіддя є неправильна постава. Через те, що ми сутулимося, в нас погіршується мікроциркуляція, тобто кровообіг, відтік лімфи в цій ділянці, і знову ж таки виникає застойне явище, і це небажане друге підборіддя. Тобто потрібно коригувати осанку. А чи допоможе тут тайпування, щоб правильно входити, тримати спинку рівно, так як нас вчили ще з дитинства? Так, є аплікація, яка працює саме на поставу, тобто це, по суті, альтернатива корсету, який підтримує спину в рівному положенні. Вона дуже комфортна, можна використовувати навіть діткам, це дуже доречно, особливо в період школи. Ось. Це вже такі широкі стрічки, які так, ліпляться так на спинку. Це широкі стрічки, вони кріпляться такими хрестиками і дуже класно фіксують спину. Плюс, коли ми розправляємо плечі, в нас розкривається грудна клітина і аж легше дихати стає. Тобто, в цілому самопочуття покращується. Легені відчуваються, що розкриваються, і це подих на 360 градусів. Так. Який гарно працює і не лише на шкіру, і на стан фізіологічний, а і на самопочуття. В першу чергу. Що стосується щічок, ми зрозуміли, схуднути тут не можна. Але взагалі організм весь прогнати трошки рідину, зайву. За рахунок чого відбувається схуднення за допомогою тейпінгу? Ну, як таке схуднення, якщо розглядати його чисто як зменшення ваги, то воно може і не відбуватись. Тому я в своїй роботі більше орієнтуюсь на загальний вигляд, стан організму. Тобто ми можемо зменшити об'єми, підтягнути шкіру, позбавитись дряблості. Але це все буде за рахунок виведення зайвої рідини з організму. Якщо ми говоримо про процес схуднення як процес жирозпалювання, то тейпи, на жаль, з цим не працюють. Але за рахунок того, що ми покращуємо кровообіг, то в нас краще насичення клітин, більше кисню надходить до клітин. Відповідно, якщо ми працюємо комплексно, тобто ми займаємось спортом, слідкуємо за харчуванням, то процес схуднення буде відбуватись набагато легше, швидше, інтенсивніше, ефективніше. Хочеться всім знайти чудодійний засіб, при якому не потрібно буде напружуватися і в залах, і дотримуватись дієти, але, виявляється, такого не існує методу. Якщо говорити про фіксацію спинки, чи можуть вагітні звертатися до вас для того, щоб перенести навантаження з живота і з тієї ж спинки, яка вигинається під час вагітності? Як тут допомогти? Взагалі, робота з вагітними, вона дуже така неоднозначна, бо це відповідальність і за маму, і за дитину. Тому я вважаю, що цим повинні займатися більш вузькі спеціалісти. Тобто, якщо гінеколог хоче більш глибше в це зануритись, тоді він іде, навчається і безпосередньо на своїх пацієнтах це виконує. Але те, що я, наприклад, практикую, те, що є достатньо безпечним для вагітних, це тейпування спини. Тобто, якщо турбує біль, особливо вже на пізніх термінах вагітності, бо йде сильне навантаження на спину, ми можемо тейпувати шийний відділ, грудний, поясницю, і це дуже сильно допомагає і рятує вагітних в такому положенні. Бо особливо на останніх термінах, коли так, вже вага дитини доволі так, але є протипоказ, ми не тейпуємо вагітних в першому триместрі і не тейпуємо їм естетичні аплікації. Тобто все, що стосується зменшення об'ємів целюліту, підтяжки шкіри, роботи з розтяжками, це все ми залишаємо вже після пологів. А що стосується тейпування самого живота,
вагітним, то це дуже класна аплікація, вона є дуже класною альтернативою бандажу, і вона навіть краще, ніж бандаж, бо тейп не створює якогось зайвого тиску на животі. Але, знову ж таки, її повинен виконувати спеціаліст, який чітко розуміє анамнез пацієнта і розуміє, в якому стані знаходиться мама і її дитина, щоб не нашкодити. Дуже хотілося, щоб можна було попередити якраз оті розтягнення шкіри у вагітних і потім той целюліт, який з'являється теж через те, що розміри були інші тіла. А як боротися з целюлітом вже після народження там дитини, наприклад, якщо брати вагітних, або просто людям, які мають цю апельсинову шкірку, чи потрібно її прибирати за допомогою тейпінгу? Ну, тут важливо зазначити, що взагалі те, що ми зазвичай називаємо целюлітом, це ним не являється. Тобто целюліт – це вже захворювання. А те, що ми зазвичай, ну, це апельсинова шкірка, це в цілому є нормою для жіночого організму. Але, звісно, якщо нас це турбує, якщо ми хочемо це пропрацювати, ми можемо використовувати тейпування для того, щоб зменшити рельєф, вивести якийсь застій, ці застійні явища, зайву рідину і тим самим покращити стан нашої шкіри. Ось для цього ми використовуємо зазвичай лімфодренажні аплікації. Ось їх в середньому носити треба 7 днів, а курс в загальному складає десь 1.5 місяці. Тобто не можна просто за один раз вдягнули, зранку зняли і вже все відновилося. На Це жаль. Треба курс проходити. Так. А що стосується розтяжок, як їх можна тут підтягнути, чи можна якось склеїти ті частинки, ділянки шкіри? Взагалі розтяжки – це чисто генетична лотерея. Тобто, якщо ви зараз вагітна, чи ви плануєте вагітність, просто подивіться на свою маму, чи були в неї розтяжки, чи ні. І, ну, скажімо так, більша вірогідність того, що ви повторите просто той самий сценарій. Ось, тому саме головне для того, щоб попередити появу розтяжок – це добре зволоження шкіри. Тобто, максимально багато зволоження, тоді ви зможете зробити максимум, що від вас залежить. Якщо вони вже з'явились, то ми, звісно, можемо їх трошки скоригувати, зменшити, покращити їх візуальний вигляд, але повністю прибрати розтяжку, так само як шрам чи рубець, ми не можемо. Ось. Але якісь мінімальні застосування по відношенню до рубців та шрамів все одно відбуваються. Так. Так, ми можемо пропрацьовувати рубці, шрами, розтяжки. Ми просто покращуємо кровообіг, покращуємо насичення клітин навколо розтяжки рубця, максимально зберігаємо еластичність тканин навколо. Плюс, коли в нас шкіра в цілому підтягнута, пружна, тоді всі рубці, шрами, розтяжки, вони менш помітні. Якщо брати категорію дітей, з якого віку можна застосовувати тейпування і при яких показах? Вікових обмежень в цілому немає. Тейпування можна використовувати від 2 тижнів, тобто прям дуже маленьким діткам, але зазвичай їх починають використовувати вперше, коли в дітей з'являються коліки. Тобто, коли болить животик, ми можемо зробити аплікацію, яка буде імітувати масажні рухи по колу і тим самим покращувати стан дитини. Нічого собі, це цікаво, що таких малесеньких, а вже можна їх тейпувати. Так, можна, але зазвичай батьки бояться. Це дуже часто також буває ще з вагітними, тобто там записується дівчина і потім каже, мені чоловік забороняє, бо боїться щось нове пробувати. Тому з дітками теж дуже бояться. А якщо говорити про головні болі, м'язові болі, можливо, якісь мігрені, чи допоможуть тут тейпування? Так, тейпи допомагають, дуже класно працюють при головних болях, при якихось спазмах, зажимах м'язів. Тут ми вже розглядаємо іншу дію тейпа, саме вплив на м'язи, покращення функцій м'язів. Тобто ми тейпами можемо або тонізувати м'яз, або розслабити. Але коли в нас виникає біль, найчастіше це причиною цього є спазмування м'язів. Тобто м'яз спазмується, він затискає нервові закінчення, відповідно ми відчуваємо біль. Ось. І для того, щоб позбавитись болю, нам потрібно цей м'яз розслабити. Також, якщо говорити конкретно про головні болі, мігрені, то наша задача наладити, покращити кровообіг до головного мозку. Для цього ми використовуємо одні аплікації, для того, щоб попрацювати з м'язами, вже інші.
Головне не заплутатися, а щоб зробити це все правильно, треба звернутися до експерта. Бо наліпити собі, купити в аптеці, і собі можна ж нашкодити. Кому не можна застосовувати тейпінг? Ну, взагалі, бажано звертатись до спеціаліста, але є в цілому аплікації, які можна виконати самостійно, якщо у вас є відповідні знання. Тобто, якщо вас проконсультував лікар, показав вам, як це робиться, або в Ютубі недостатньо подивитися відео, інструкцію. Тим більше, що в інтернеті є дуже багато відео, які пропагандують неправильне використання тейпування, і цим ви можете собі нашкодити. Тому навіть якщо це відео, то вам треба перевіряти, наскільки кваліфікований спеціаліст його виклав. Ось. Що стосується загальних протипоказів до тейпування, то їх насправді небагато. Основне – це онкологія, також запальні процеси як всередині організму, так і на шкірі. Також відкриті рани, порізи, тобто ці ділянки ми просто не тейпуємо. Ну і також не треба відкидати фактор індивідуальної непереносимості. Тобто можуть виникати якісь алергічні реакції, але це дуже-дуже рідко. А як от після першого застосування не чешуться, не свербить, не хочеться його зняти одразу? Як от стосовно звикання до них? Взагалі з тейпами дуже комфортно, дуже зручно, але коли ми тейпуємося перший раз, це дуже незвично. Бо це відчуття, що до нас щось приклеїли. Стягується шкіра, якийсь дискомфорт є таке? Дискомфорту немає, ми шкіру не стягуємо. Тобто для того, щоб правильно зафіксувати більшість аплікацій, нам необхідно розтягнути шкіру і зафіксувати тейп без натягу. І тому тут просто немає місця ось цьому стисканню шкіри. Відповідно, це дуже комфортно, дуже зручно. Вони ніяк не обмежують вас в рухливості, тобто нічого не стискають. На рахунок якоїсь індивідуальної реакції там десь зачесалось, ну, іноді буває, але якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, якийсь сильний свербіж, то вам просто треба зняти цю аплікацію, це можна зробити в будь-який момент, тому, в принципі, проблеми в цьому немає. Чи є альтернатива саме такому тейпінгу? Чи можна наклеїти звичайні там наліпки якогось там характеру медичного? Чи можна застосовувати патчі? Чи якісь маски підтягуючі? Як альтернативу тейпінгу? Найкраща альтернатива тейпуванню – це масажі. Тобто тут дія буде майже ідентична. Тобто те, що відбувається з організмом під час тейпування, те ж саме відбувається під час масажу. Тому якщо ви вагаєтесь, то ось альтернатива. Все інше, там маски, патчі, це все йде більше на зволоження шкіри. Тобто це зовсім інша дія. Ось, якщо використовувати якісь інші матеріали... Панчохи є такі теж з утяжкою. Вони схожі на дію тейпінгу? Вони допомагають нам зменшити тиск на судини, але, типу, там іде інша дія, тобто це не схоже на тейпи. Тобто ефект ми можемо в певних випадках досягнути його схожого ефекту, але це зовсім різне. Але чи варто тоді шукати альтернативу, якщо коштує це, в принципі, не дуже дорого? Яка ціна застосування і який курс потрібно пройти, щоб був результат? В першу чергу треба враховувати те, що ціна залежить від якості матеріалу, який ми використовуємо, від кількості матеріалу, який потрібен на конкретну зону, та від складності виконання. Плюс треба враховувати кваліфікацію майстра. Ось. В середньому, ну, якщо так пройтись по зонам, то, наприклад, тейпування шиї, як у мене, це 500 гривень, тейпування шиї від болю, це в середньому десь 300-400 гривень, тейпування спини, постави, це десь теж 500 гривень буде. Якщо говорити про естетичні аплікації, наприклад, на живіт, це в межах 500-700 гривень. Якщо ми говоримо про стегна, тут вже йде багато матеріалу, бо зона об'ємна. Для того, щоб пропрацювати всі проблеми, які найчастіше виникають, то потрібно багато матеріалу, відповідно, це десь від 1000 гривень. Ось, тому діапазон такий. Дякуємо вам, Олександре, за те, що допомагаєте людям ставати здоровішими, кращими, красивішими. І на собі сьогодні продемонстрували те, як ви застосовуєте тейпінг. А я ж нагадаю, це була Олександра Діденко, майстриня з тейпінгу. А ви дивилися рецепт здоров'я? Обов'язково звертайтесь до спеціалістів, не займайтеся самолікуванням. Мене звати Олена Літвіцька, зустрінемось!